Мертві за Путіна дописи на підтримку Володимира Путіна почали масово з'являтися на сторінках померлих користувачів у мережі ВКонтакті. Акаунти небіжчиків по цвинтарному одноманітно вихваляють свого живого російського президента у заблокованій в Україні соцмережі під хештегом Путін Крут. У більшість акаунтів, які раптово воскресли із мертвих і стали активними у день прес-конференції Кремлівського Керманича, не заходили по кілька років у прес-службі ВКонтакті. Поспішили заявити тисяч. Чі сторінок, ніби то були зламані.